мою книжку видає ПВД «Твердиня», видавництво Миколи Мартинюка. От, власне, книжка мала видаватися у програмі за підтримки книговидання на Волині, але оскільки сума на книговидання виділена зовсім мізерна, не порівняти з деякими іншими областями, тому не підтримали мою книжку, скажімо так. Книжка називається «Без іронії». Це збірка прози. Вона йшла довго до читача. Це невелика проза, це мала проза. Її називають часто експресивною, емоційною, психологічною. Тобто трактують по-різному, але я думаю, що кожен читач має для себе визначити, а означать її вже критики безпосередньо. Власне, свою книжку в такому паперовому варіанті я побачу тільки на форумі. Це задум видавця, це такий собі сюрприз, тобто я бачила її тільки в електронному вигляді, а в паперовому я побачу на форумі у Львові. І, власне, ми зробимо таку міні-презентацію і автограф-сесію на стенді «Твердині».